Ракетний терор Сумщини триває третій рік поспіль. Удари кабами, артообстріли і шахеди. Ворог методично б'є по цивільному населенню. Останні атаки з повітря спонукали місцеву владу провести перевірку фонду захисних споруд обласного центру. І хоча за статистикою Сумської міської військової адміністрації кількість укриттів у Сумах порівняно з минулим роком зросла на більш ніж 100 одиниць, їх усе одно недостатньо. Про стан наявних укриттів і їх доступність питаємо у сумчан. Вони не всі в гарному стані, і, допустимо, те укриття, яке було в іншому місці, де ми жили, ми там не стали переховуватися, бо воно було в жахливому стані. Якщо вони були б прилічними, то ми б точно б туди ходили. А так, мені кажеться, немає сенсу, бо маленькі дітки, їм там некомфортно буде. Звісно, що треба будувати нові, і старі в нас не в дуже гарному стані, як ми знаємо всі. Це необхідно зараз, звичайно. Зважаючи на нинішній стан речей, які відбуваються, тому так. У мене є таке бажання, декілька укриттів більш до зупинок, біля зупинок сучасні потрібні бути такі, які можна потім їх перенести, зараз більш сучасні є. То можливо декілька зробити, де більш такі райони потужні. Бомбоубіжище у нашому будинку підвал є, але він старенький. Там можливості заховатися, заховаєтесь, ну самі зрозуміли, що до чого. Може, упаде ракета, там, чи що воно падає, і воно ж у тому вас підвалі і приб'є. Такі тимчасові укриття, то бажано, от, але не такі вже, що підлягають експлуатації. В ефірі Українського радіо начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко повідомив, що жоден район чи мікрорайон міста не забезпечений укриттями на 100%. Усі рекомендовані ДСНС укриття комунальної, приватної та державної форм власності можуть вмістити трохи більше 30 тисяч мешканців Сум. Пріоритетом номер один для усієї рівня влади має бути забезпечення безпеки життя людей. Це є укриття. І, на жаль, сьогодні ми констатуємо певні сигнали, що в місті Суми, наприклад, не всі укриття постійно є відкритими, є конфлікти з органами співвласників багатоквартирних житлових будинків. Тому це все треба моніторити, треба продовжувати збільшувати бюджет на капітальний ремонт укриттів, і треба розуміти, щоб кожен мешканець Сум в будь-яку хвилину зміг убезпечитись від ворожих обстрілів. І лише так ми зможемо підвищити безпеку життя, а вже сили оборони зроблять це для того, щоб ворог не пройшов, і ми, знову ж таки, отримали перемогу якнайшвидше у цій війні. Загалом з бюджету громади в цьому році планують спрямувати понад 150 мільйонів гривень на облаштування та проведення капітальних ремонтних робіт об'єктів фонду захисних споруд обласного центру.